Сьогодні 19 серпня, ми в Коломиї, День міста. Ось зараз перед вами собор Михайла називається. Зараз ми слідуємо до центру, де відбувається основне дійство свята. Ось зараз перед вами ратуша. Це і є, так би мовити, один із центрів Коломиї. Пішохідна зона зараз і по вулиці, тут перекритий рух, можна рухатися собі без проблем. Зараз ми знаходимося біля музею. Музей називається Гуцульщина. Ось бачите, він знаходиться у такому старовинному, досить красивому будинку. Ближче можна ознайомитися дуже з гарними композиціями всередині, але треба мати дуже багато часу, щоб нормально все побачити. Зараз ми з вами знаходимося біля нового відкритого сьогодні собору. Він в Україні, як вже писалося і розказувалося, найбільший із греко-католицьких. Ось зараз можете побачити його величність. Дійсно, вражає грандіозність. Тут може поміститися, здається, казали, 5 тисяч мирян одночасно. Уявляєте, яка його площа? От дуже багато сьогодні прийшло людей на відкриття. Є Мстислав, митрополит. Дуже гарне місце, відноситься до центральної частини. Ось тут бачите цікаві скульптури. Зверніть увагу от зверху, які цікаві надписи, іерогліфи. Зараз ми знаходимося у нововідкритому соборі. Ось ви можете зараз подивитися розписи, наскільки цікаві і красиві, і його масштабну велич. Зараз перед вами Коломийський костьол.
бачите, він відремонтований і знаходиться в дуже чудовому стані. Ось центральний вхід до костьолу. Бачите, рік його побудови 1897. Тому він так і зберігся у такому прекрасному стані. Ну, звісно, його відреставрували. Зараз ми знаходимося в Коломиї. Це їхнє міське озеро. Одне із озер, оскільки в Коломиї є два, це менше. Але бачите, досить потужне. На більше озеро ми поїдемо наступного разу, оскільки воно трохи знаходиться повіддаль. Ну, досить приємно тут. Ошатно. Можна посидіти, відпочити. Ось зараз перед вами ще одна цікава, досить красива і старовинна церква. Трошки пізніше ми побачимо, як вона називається. Знаходиться в центральній частині Коломиї. Ось такі сходи цікаві. Підніматися до центрального входу. Зараз перед вами собор 1762 року він побудований. Ось знаходиться в чудовому нормальному стані. Ось зараз ще один собор. Це Українська православна церква. Теж досить величний. Зараз ми відвідаємо його, подивимося всередині. Зараз ми знаходимося в парку. Парк називається Терлецького. Ось тут можна закуски купити. Пообідати, повечеряти, хто кому дає. Ось такі тут продукції. Хліб власного виробництва. Ось там ви бачите якась каша.